Back out of. Back out of. Back. Out. Of. Back out of. Back. Out. Of. Back out of. Відступати від даної обіцянки використовується в зв'язці з прийменником «відступити від чого» і є залежним від предмета спілкування «відступити від обіцянки». Відступати від даної обіцянки використовується в зв'язці з прийменником «відступити від чого» і є залежним від предмета спілкування «відступити від обіцянки». Back out of. Back out of.